Привіт, друзі! Я впевнена, що всі без винятку полюбляють солодощі. Сьогодні ми будемо готувати дуже витончений десерт. Отож, який десерт ми будемо готувати? Сьогодні ми будемо готувати десерт Павлова. Так як ти у нас маленька, витончена, ніжна дівчинка, ми вибрали такий десерт. Розкажіть, будь ласка, історію цього десерту. Історія цього десерту починається з Нової Зеландії. Про всесвітньо відому балерину Анну Павлову. Вона затрималася в готелі Веллінгтона, і шеф-повар вирішив приготувати для неї такий якби легенький, ніжний, смачненький десерт. Хоча суперечка, хто ж перший придумав десерт Павлова, триває і досі між австралійськими та новозеландськими кондитерами. Біографи Анни Павлової, всесвітньо відомої російської балерини, залишили на розгляд обидві версії походження десерту. За однією з них рецепт придумав шеф-кухар готельного ресторану міста Веллінгтон, що у Новій Зеландії. Саме тоді, коли балерина перебувала у всесвітньому турне. Проте австралійці переконані, що рецепт десерту першим придумав їхній кухар і презентував його на день народження балерини, вигукнувши: «Він небесно-повітряний, як сама Павлова». Професор та антрополог Хелен Ліч з університету Отаго, що в Новій Зеландії, зібрала найбільшу бібліотеку кулінарних книг, в яких є історія десерту Павлова. А це 667 рецептів і 300 різноманітних джерел. Версії створення цього десерту так і залишаються дві – австралійська та новозеландська. Затяжна міжнародна суперечка призвела до того, що торти безе з фруктами Павлова підписують як популярний рецепт новозеландської та австралійської кухонь. Намилувавшись красою цього десерту, візьмемося за приготування. За формою Павлова може бути великий круглий торт або невелика порційна корзинка для фруктів. Десерт готують з безе, вершків та фруктів. Рецепт для домашнього приготування легкий. 3 білки, 150 грамів цукру, 1 чайна ложка крохмалю, 1 чайна ложка лимонного соку, 1 грам ваніліну, вершки для збивання або вже готові, а також різноманітні ягоди на ваш вибір. Так, тепер бери ванілін, бери, викидай його в сахар. Тепер бери весь цей сахар і помаленьку додаєш його в білок. Додай, давай, все, не бійся. Отак, давай, все. Тепер потрібно білок перебити з сахаром, щоб він став однорідною масою. Тепер це все виключаємо. Бери тепер крохмаль 8 грам. Висипай його все сюди. Висипай, не бійся. Все. І це також збиваємо все до однорідної маси. Тепер бери лимонний сік 5 грам, виливай його сюди. І на невеликій швидкості його збиваємо. Виливай. Дай. Отак. І це також все збиваємо до однорідної маси. Все виключаємо. І у нас виходить така піна. Ми її витягуємо. Виймаємо все.
беремо силиконовий коврик, його ставимо, беремо мішочок, тримай один, потім його розгорнемо тут. Угу, молодець. Заберемо всю цю масу. Робимо такі маленькі платформочки, круглі. Платформочку роби, бери, видавлюй. Роби ще одну. Да-да, дави по колені більше. Тепер, коли в нас є платформочка, робимо ось такі от борти. Тепер всю цю масу ми відправляємо в духовку на 140 градусів на годинку. Поки наші корзинки випікаються, я вам коротко розповім про геніальну балерину Анну Павлову. Її називали божественною і чудовою. Говорили, що вона білий лебідь і навіть фея лебединої зграї. Анна Павлова стала легендою ще за життя. Журналісти змагалися один з одним у вигадуванні історій про неї. Вона читала в газетах міфи про себе та сміялась. Анна Павлова народилась 12 лютого 1881 року в Петербурзі. У своїй автобіографії, написаній в 1912 році, Анна Павлова згадувала про своє дитинство та перші кроки на сцені. Перший мій спогад – маленький будиночок в Петербурзі, де ми жили удвох з матір'ю. Ми були дуже-дуже бідні. Одного разу, коли мені було 8 років, матуся сказала, що ми поїдемо в Маріїнський театр. Ось ти і побачиш чарівниць. Показували сплячу красуню. Хотіла б ти так танцювати, як ці дівчатка? З посмішкою запитала мене мама. Ні, я хочу танцювати так, як та гарна пані, що зображує сплячу красуню. Мені подобається згадувати цей перший вечір у театрі, який вирішив мою долю. Матері вдалося влаштувати дочку до імператорської балетної школи, в якій Павлова провела 9 років. Статут школи був по-монастирськи суворий, проте вчили тут чудово. Анна була повністю занурена у навчання, а турбувало її лише одне – тендітна статура, яка не відповідала прийнятим у ті роки міркам сценічної краси. Її легкість здавалася недоліком. І її викладачам, і їй самій. З великим старанням вона посилено харчувалась, щоб хоч трохи виправити свій недолік. Ще ученицею Павлова виступила в балеті «Дві зірки», поставлену Петіпа. І глядачі відмітили, що лише їй вдається передати поетичну суть твору і надати їй своє забарвлення. Після закінчення навчання Анну Павлову відразу зарахували до трупи Маріїнського театру. Молода балерина привертала до себе увагу незвичайною музикальністю та психологічною стриманістю танцю, емоційністю і драматизмом. У кожну нову виставу балерина вносила щось своє, неповторне. На початку 1903 року Павлова вперше танцює на сцені Великого театру. Починається блискучий, але важкий шлях, тріумфальні виступи і злети тендітної балерини. Павлова стала головною учасницею всіх російських сезонів Сергія Дягілева в Парижі. Тут вона і отримала світову популярність. У 1910 році Анна Павлова пішла з Маріїнського театру, створивши власну трупу. Підібравши найкращий репертуар, розпочала всесвітнє турне.
Європа, Америка, Азія, Далекий Схід, Австралія. За приблизними підрахунками, трупа Анни Павлової дала близько 9 тисяч вистав. Насправді це була дуже важка праця. Був період, коли італійський майстер виготовляв для Анни Павлової на рік у середньому 2 тисячі пар балетних туфель, які їй ледве вистачало. Паризький сезон 1924 року був особливо багатим та блискучим у музичному і театральному сенсі. На Анну Павлову звернув увагу відомий танцівник Сергій Лифар, який, до речі, народився в Києві. Ось що він писав. «Коли з'явилася на сцені Анна Павлова, мені здалося, що я ще ніколи в житті не бачив нічого подібного. Ці божественні красі і легкості, абсолютно невагомої легкості і грації, повітряності, якою була Анна Павлова». Ось так, тепер наш десертик готовий, він спікся в нас за 50 хвилинок. Під час випікання духовку обов'язково не відкривати, якщо відкриємо духовку, десертик просто розсипеться. Тепер, а що ми першим кладемо нам? Тепер всередину нам потрібні збиті вершки, тобто ми їх накладаємо в мішочок. І ось таку по колу заповняємо наш десерт. Тепер ми беремо наші десертики і прикрашаємо. Беремо линку, беремо нато і вишку. І наш десерт готовий. Дякую вам за майстер-клас. Будь ласка. Друзі, спробуйте і ви приготувати цей чудовий десерт удома. До зустрічі, бувайте!